Формадол. Забудь про головний біль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Саме зараз в Україні триває конкурс на посаду директора Національного антикорупційного бюро. НАБУ, я маю нагадати про це нашій аудиторії, розслідує корупційні та інші кримінальні злочини за участю українських топ-чиновників. Раніше відомство очолював Артем Ситник. Той, хто прийде йому на заміну, керуватиме бюро наступні 7 років. І от саме наші колеги з проєкту «Схеми», вони проаналізували, хто може очолити НАБУ, як триває цей конкурс. Саме під такою назвою вийшов матеріал у проєкту «Схеми», хто очолить НАБУ на наступні 7 років. Ну, йдеться про те, що серед кандидатів на директора НАБУ є ті, хто мають зв'язки з Офісом Президента, ті, в кого є родичі громадяни Російської Федерації, а також ті, хто стверджують, що вони збагатилися за рахунок біткоїнів. Про це будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку автор цього розслідування Сергій Андрушко, журналіст проєкту «Схеми». Пане Сергію, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Тож, ну, ви досліджували дуже докладно те, що відбувається навколо конкурсу на очільника Національного антикорупційного бюро. І от що викликає ваші найбільші підозри з того, що ви побачили? Ну, власне, перше, на що ми звернули увагу, власне, перший раз ми туди приїхали після Нового року, щоб познайомитись з кандидатами, їх було близько 500 на той момент. Намагалися якомога з більшою кількістю кандидатів поспілкуватися. І от потім уже практично, коли приїжджали на наступний етап конкурсу, з'явилася інформація, несподівана, як на мою думку, про те, що конкурсна комісія вирішила виключити одного із кандидатів, Руслана Габріеляна, детектива військового, який на той момент посідав друге місце за рейтингом після двох тестувань, зокрема тести на законодавство та на логіку. І ось ця подія змусила нас глибше подивитися, що трапилося тут, і чому це трапилось, і подивитися більш пристально на інших кандидатів. Вибачте, просто для того, щоб розуміла наша аудиторія, хто такий Руслан Габріелян. От ви сказали про те, що так, він є детективом, він є військовим, але ми також пам'ятаємо, що саме ця людина розслідувала справу щодо Олега Татарова, так, заступника голови Офісу Президента, і там йшлося про можливе розкрадання грошей з цього бюджету на квартири для Нацгвардії. Так. І от ця людина була виключена. Я просто хочу про ньому ще одне запитання уточнююче поставити. А чи зрозуміло, за яким принципом був виключений саме цей кандидат? Справді, він сам розповів, що особисто, за його словами, він підписував підозру заступнику керівника Офісу Президента та запобіжний захід. І він отже ж посідав друге місце, за що він був виключений. Отже, комісія вже через місяць після того, як сказала, що усе гаразд з вашими документами, а саме, зокрема, із 5-річним керівним стажем, що є обов'язковою умовою відповідно до закону про НАБУ, несподівано керівник конкурсної комісії, відповідно до нашого розслідування, написав листа через місяць після цих подій. І вже після того, як цей кандидат пройшов два тестування, написав до Офісу Генеральної прокурори з запитанням, чи є справді у нього керівний 5-річний стаж. Причому у листі не було мотивувальної частини, чому вирішила комісія звернутися із цим запитанням. Просто запитання від голови комісії до Офісу Генпрокурора. І ось Офіс Генпрокурора за підписом заступника Генерального прокурора Антона Войтенка надає відповіді, де зазначає перелік усіх посад, які обіймав керівні Руслан Габріелян, детектив з НАБУ. І серед них не було однієї посади керівної, яку він обіймав у 13-14 роках. Там пов'язаної на Кіровоградщині, коли він був прокурором. Утім,
Чому не було цього стажу? За як йшлося в листі, тому що вже особова справа цього кандидата не знаходиться в прокуратурі, а особова справа передана в інше відомство. І оскільки немає особових справ, у них немає інформації про цей керівний стаж, отже, був перелік від Офісу Генпрокурора, перелік керівних посад без цієї посади. Тобто, очевидно, до що... справи проти Олега Татарова нібито це стосунку немає? Так, ну, якби, звичайно, прямого зв'язку тут немає. І саме, спираючись на цей лист, що от... немає згадки про одну з керівних посад, а її немає, тому що, як пояснив прокуратура, вони не робили запит в інше відомство, щоб отримати цю приватну справу, вони ухвалюють рішення його виключити з конкурсу. І що ще, власне, можна звернути увагу, що сам кандидат Руслан Габріян впевнений, що у нього є цей керівний стаж, і в комісії теж очевидно була інформація, оскільки відповідно до документів, які були на нам надані з цієї конкурсної комісії, Габріелян на той момент, який про що йшла мова, він мав функціональні обов'язки і, можна сказати, курував, чи йому підпорядковувались там десятки прокурорів з двох інших областей по воєнній прокуратурі. Угу, зрозумів вас. Ну от далі ви почали саме розглядати інших кандидатів, так? І там ви, ну от я ж, звісно, дивився відео, дивився ваше розслідування, і там як мінімум є два кандидати, які так чи інакше можуть бути пов'язані з Офісом Президента. То що це за кандидати і який у них зв'язок? Справді, щонайменше два кандидати, які претендують на посаду директора НАБУ. Я нагадаю, що це вдруге в історії України проходить власне такий конкурс. Перший взагалі НАБУ з'явилось відразу після Революції Гідності, як вимога, зокрема, громадськості про створення якогось спеціального органу для боротьби з корупцією. І ось відбувається зараз цей другий конкурс. За нашою інформацією, щонайменше два кандидата мають зв'язки з Офісом Президента. Хто це? Це Віталій Власюк. Зараз він є заступником голови Київської військової державної адміністрації. І ось це пан Віталій, якби знайомий з нинішнім заступником голови Офісу Президента Олексієм Кулеба, оскільки донедавна він був його безпосереднім керівником. І за його ж словами, Олексій Кулеба дав йому добро на участь в цьому конкурсі. А також у пана Віталія, кандидата на директора НАБУ, є рідний брат, працює радником в Офісі Президента. Є така санкційна група, яку очолює Андрій Єрмак, голова Офісу Президента, і ось він там працює. Інший ще один кандидат, який має зв'язки, на нашу думку, з Офісом Президента, це Семен Кривонос. Він теж, за його словами, знайомий з Олексієм Кулебою, щонайменше 8 років. А також, коли його призначали на цю посаду, яку він зараз очолює, голова Державної інспекції архітектури і містобудування України, то Михайло Саакашвілі в своєму фейсбук-пості зазначив, що на цю посаду, саме на цю власне посаду, яку він обіймає, тоді його підтримав Андрій Єрмак, власне, на цю посаду, яку він зараз очолює, Семен Кривонос. Отже, щонайменше два кандидати мають зв'язки з Офісом Президента. А нагадаю, що відповідно до чинного законодавства, про закон про НАБУ, там щонайменше є дві згадки про незалежність НАБУ. Чому це так важливо? Тому що саме детективи НАБУ, саме НАБУ розпочинає будь-яку корупційну справу, пов'язану саме з високопосадовцями, саме з топ-корупцією. І саме вони розслідують головно антикорупційні злочини, корупційні злочини, вибачте, пов'язані з народними депутатами, з суддями і, зокрема, з працівниками Офісу Президента України. Як для нагадування, зараз той же кандидат, який був виключений, вів справу проти заступника головного Офісу Президента, а інші детективи вели справу, наприклад, щодо голови окружного адміністративного суду Києва та його заступника і вручали їм ось ці підозри.
А от, ну, я бачив, що ви спілкувалися з цими людьми, які, ну, от з паном Власюком, паном Кривоносом, ви спілкувалися і ставили їм запитання щодо їхніх можливих зв'язків з Офісом Президента. Як вони це коментують? Вони підтверджують, що Віталій Власюк підтверджує, що його брат працює в Офісі Президента, і він радий, якби, за його роботу там, в Офісі Президента. Також підтверджує, що знайомий з Олексієм Кулебою, це, очевидно, заперечувати не можна, бо це його нещодавно безпосередній керівник, який дав йому, власне, добро на участь у цьому конкурсі. Щодо іншого кандидата Семена Кривоноса, який зараз голова Державної інспекції архітектури і містобудування України, яка, нагадаю, дає дозволи на там будівництво, будь-які там великі будівництва, які відбуваються в Україні, то він теж підтвердив, що знайомий особисто з Олексієм Кулебою, нинішнім заступником голови Офісу Президента, щонайменше 8 років. Ну і це теж факт, що Михайло Саакашвілі написав, що його також підтримував раніше Андрій Єрмак на цю посаду, яку він зараз очолює. Пане Сергію, але от обидва ці кандидати, так, з якими ви поспілкувалися, вони не бачать ніякого протиріччя в тому, що, ну, не може бути очільник НАБУ пов'язаний з отакими високопосадовцями, а вони це підтверджують, і для них, ну, ніякого, як це, дисонансу це не викликає. Ну, Віталій Власюк повідомив, що якщо є ймовірний конфлікт інтересів, то хай це вже розбирається з цим конкурсна комісія, от, чи хто там, хто буде призначати на цю посаду. А призначає на цю посаду, нагадаю, Кабінет Міністрів. Ви знаєте, я треба розуміти, що... Да, вибачте, перебив вас. Це просто так, для інформації, якщо хтось не знає, що конкурсна комісія, яка обирає майбутнього директора НАБУ, насправді вона робить відбір лише трьох найкращих, на її думку, кандидата. Трьох. От вони мають відібрати трьох кандидатів, зараз 21, було 22, одного виключили, Руслана Габріляна, і потім подати цих трьох до Кабінету Міністрів. І вже Кабінет Міністрів має визначити одного переможця. Як він буде визначатися, його переможця не зрозуміло, тому що в законі це не прописано. Можливо, це будуть співбесіди, можливо, там ще щось. Утім, от така справа. По факту, Кабінет Міністрів буде визначати переможця, а конкурсна комісія відбирає трьох найкращих, на її думку, кандидатів на майбутнього директора НАБУ. От ви знаєте, я був трошечки здивований, я, значить, вирішив подивитися, а хто ж саме входить в конкурсну комісію. Тут є перша, друга, ну, тобто, так, дві конкурсні комісії, вони зазначені на сайті НАБУ. І чомусь в мене була така ілюзія, що нібито туди можуть входити якісь іноземні експерти, ну, знаєте, варяги, ну, що їх залучають для того, щоб, ну, точно не було ніяких варіантів щодо того, що можуть, ну, продавити якогось кандидата так чи інакше. Я побачив, що там ніяких іноземних експертів немає. Всі, хто входять до цієї комісії, це українці, українські громадяни, займають різні посади. То як ви оцінюєте конкурсну комісію? І, в принципі, чи можна оцінити можливість протискання якогось кандидата, який зручний до тієї чи іншої гілки влади? Ну, по-перше, склад конкурсної комісії на директора НАБУ, насправді туди входять троє міжнародних експертів, серед яких Драго Кос, та троє українських представників. Вибачте, значить, я тут кудись не туди подивився, вибачте, так. Серед яких, зокрема, Микола Кучерявенко, який є головою цієї комісії, він проректор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Савчук Олексій, адвокат, він от керуючий партнер адвокатського об'єднання «Сирія». Та Кирило Легких, він завідувач кафедри Академії адвокатури України. Ну, виходить, щодо того, як вони будуть ухвалювати рішення, мені важко щось говорити. Можу лише сказати, що вони б мали б це робити, обирати якомога найбільш гідного кандидата, оскільки саме НАБУ, воно має, ну, було створено вже після Революції Гідності, і, по суті, це новий орган, який, нагадаю, він розпочинає розслідування щодо топ-корупції в Україні. Його, як би, процесуальними керівниками є прокурори,
ІСАП або спеціалізована антикорупційна прокуратура, і потім вся ця справа йде ще одну новостворений суд антикорупційний. Всі ці органи були створені після Революції Гідності. До речі, я забув сказати щодо Руслана Габріяна, детективу НАБУ, яку виключили. То той лист, просто пригадав, той лист, який був написаний з Офісу Генерального прокурора, на підставі якого виключили цього кандидата, який обіймав друге місце за рейтингом, то був підписаним заступником Генерального прокурора Антоном Войтенком, який раніше працював пліч-опліч із кандидатами, які зараз на першому місці після кількох конкурсів, Русланом Кравченком, а він прокурор, власне, Бучанської прокуратури. Тобто, чи немає тут конфлікту інтересів, про що ми відразу ж, звичайно, звернулися до Офісу Генерального прокурора, до пана Антона Вентенка, нам відповіли, що, на їх думку, конфлікту інтересів тут немає. Яку ви очікуєте реакцію від, ну, от після того, як було опубліковане це розслідування, і ми розуміємо, що воно гучне, і що громадянське суспільство України дуже сильно, дуже щільно слідкує за тим, що відбувається навколо цього конкурсу на очільника НАБУ. Тож, в ідеальному світі, чого б ви очікували? Ну, по-перше, після нашого матеріалу, я сподіваюся, що до цього конкурсу буде привернута якомога ширша увага, оскільки обрання незалежного директора НАБУ – це справді основи боротьби з корупцією в Україні, тобто того, чого, ймовірно, очікують наші громадяни. Виконання належних ним функцій. І це ключове, і, звичайно ж, ми, сподіваюся, далі будемо стежити за цим конкурсом. Уже з наступного тижня розпочинається, мають розпочатися співбесіди на доброчесність із кандидатами. І якщо спочатку було незрозуміло, чи ці співбесіди будуть лише з окремими кандидатами, а не з усіма, то вже після запитань журналістів, до речі, зокрема, ми запитували керівника конкурсної комісії, чому не всі кандидати будуть проходити цю співбесіду на причесність, то, зрештою, конкурсна комісія ухвалила рішення попередньо, що вони будуть ці співбесіди проходити всі 21 кандидат. Після цього комісія має право когось виключити після цієї співбесіди на доброчесність. І потім буде залишатися ще один конкурс, ще одна співбесіда щодо компетентності, власне, де будуть запитуватися, наскільки вони можуть претендувати на цю посаду за фаховими знаннями. До речі, ще один було тестування щодо цих кандидатів, де визначалися лідерські навички. І дуже цікаво, що запитання за кілька хвилин до початку тестування надійшло з одної з швейцарських інститутів. І запитання було приблизно такого характеру, що розкажіть, будь ласка, ваші дії, от вас, як ви от стали директором НАБУ, і вас запрошує одна з правлячих фракцій, партії в країні на зустріч. На виїзну зустріч, там буде готель, можливо, ресторани. Ваші дії, ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Ось вас запросили, і потім раптово журналісти з'ясовують, що ось ви поїхали на цю зустріч, і вона відбувалася там не з усіма депутатами Верховної Ради, а лише з однією фракцією, що, в принципі, підриває основи незалежності. Ось таке запитання було поставлено швейцарського інституту, і кожен із цих кандидатів мав надати відповідь. Ці відповіді, до речі, як оприлюднені на сайті Кабінету міністрів України, кожен хоче може з ними ознайомитись. Так само, до речі, як може подивитися наш відеоматеріал. Тому що, нагадаю, коли ви дивитесь на відео кандидатів, які намагається щось пояснити, наприклад, Віталій Власюк, один із кандидатів, який знайомий з брат якого працює в офісі президента, намагається пояснити, звідки в нього такі великі статки. Наприклад, він володіє Лексусом, придбав майже за 2 мільйони, чи Теслою за понад мільйон, може дозволити дарувати дружині Ролекс швейцарських годин. А все, зокрема, чому? Тому що він має криптовалюту, володіє 10 біткоїнами.
Більше того, за його словами, він їх майнить, тобто виробляє, самостійно виробляє ці біткоїни. Утім, ми проаналізували, зробили таке розслідування, з'ясували, що за тією публічною адресою, якою, наприклад, пан Віталій зазначив у своїй декларації, немає, станом уже на кінець 2021 року був нуль біткоїнів. А нуль біткоїнів, які наприкінці 2021 року оцінювалися близько 13 мільйонів гривень, відповідно за оцінками міжнародних експертів і за майданчиками, за офіційними даними з різних міжнародних майданчиків. Це, ну, і так само і низка питань і до інших кандидатів. Там до одного з них були дві історії, пов'язані з хабарем. В одного кандидата є батьки, ймовірно, мають російський паспорт, у батька мають російський паспорт. Комусь машину частково купила там мати, яка вже не працює, або ще є якісь питання. В цілому 21 кандидат, і до багатьох із них є питання, тому щоб все це подивитися, варто переглянути наш матеріал, який оприлюднений на Радіо Свободі і пов'язаний з цим конкурсом. Так, ми саме це і рекомендуємо, що ви маєте подивитися це розслідування проєкту «Схеми», який є таким підрозділом розслідувацьким Радіо Свобода. Можете подивитися так саме, що відбувається. А які дедлайни? Чи є от конкретні дати, коли має з'явитися вже новий очільник НАБУ? Чи ви це розумієте? Ну, дедлайни. Перед тим, як дедлайни, до речі, ви нагадали, що я хочу нагадати слухачам, що вимога обрання, не вимога, а рекомендація обрання директора антикорупційного органу НАБУ, зокрема, йде від Європейської комісії. Це одна з рекомендацій для початку перемовин на вступ України до Європейського Союзу. Щодо дедлайнів, то, наскільки я зрозумів, що конкурсна комісія налаштована все це зробити в найближчі місяць-два, обрати нового керівника. Раніше була заява президента України, що він має обратись там буквально впродовж тижня. І це, до речі, можливо, пришвидшило з одного боку, звичайно ж, весь цей конкурсний добір, але ця заява застала конкурсну комісію на стадії, коли вони надіслали до низки правоохоронних органів інформацію щодо перевірки ними інформації щодо цих 20 уже тоді одного чи двох кандидатів на посаду директора НАБУ. Але ось ця заява про пришвидшення з боку президента, можливо, за нашими джерелами, ось ця перевірка необхідна там з боку НАЗК, НАБУ, інших правоохоронних органів, можливо, була проведена достатньо в швидкі терміни, і через що, очевидно, поспіхом і не в повній мірі, як могла бути проведена. Тому що також ці органи можуть робити додатково свої запити до інших органів, щоб уточнити якусь інформацію. Утім, таких запитів за нашими джерелами в деяких випадках не проводилось, бо це час. А час вирішив, було ухвалено рішення, щоб якомога швидше це все було здійснено. І вже відповідно до дедлайнів, з наступного тижня початок проведення конкурсу співбесіди з кандидатами на доброчесність, де члени конкурсної комісії будуть ставити запитання щодо їхніх доходів та витрат, щодо того, як вони можуть пояснити джерела доходів, щодо етичних питань, які мали факти у їхній біографії. Взагалі конкурсна комісія звернулася до громадськості, зокрема через засоби масової інформації, надсилати їм інформацію, якщо у них є, щодо ось цих кандидатів на посаду директора НАБУ. І, ймовірно, була надіслана така інформація, зокрема, і від деяких громадських організацій. І тепер комісія конкурсу мала б зібрати всю цю інформацію і надіслати, очевидно, спочатку кандидатам, щоб вони надали їм відповідь, а потім уже додатково запитувати їх під час співбесіди.
Пане Сергію, ну що ж, будемо слідкувати за цією темою. Дуже дякую вам за включення до нашого ефіру. Сергій Андрушко, журналіст проєкту «Схеми», був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.